це є підготовка і організація засідання виконкому. І відповідно, після цього оформлення за результатами голосування всіх рішень. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, засідання виконкому повинно проводитися не рідше, як один раз в місяць. І ми стараємося проводити його і два, і три рази в місяць, залежно від того, скільки є звернень. Тому що 90% всіх прийнятих рішень – це є надання адміністративних послуг. І тільки приблизно десь 10% – це є основні організаційні рішення. Положення, звіти, плани і так далі. На цьому першому слайді я постаралася вибрати за напрямками, скільки приблизно рішень виконкому у нас є у відсотках. Найбільше б своїх засідань ми провели у 2014 році. Їх було 24, але в середньому рік відбувається від 16 до 18. І приймається за рік близько 300, трошки більше рішень, тому що нумерація рішень йде по календарному році. Наступний можна, будь ласка. Наступною роботою, якою я займалася до 2019 року, до моменту прийняття основного працівника, це була кадрова робота. Самі розумієте, що який це великий обсяг роботи, починаючи від підготовки всіх документів, розпоряджень прийняття, переведення, переміщення, звільнення, стимулювання, відрядження. І в рік приблизно міським головою видавалося до 600 розпоряджень з кадрової роботи. А також сюди входила і щорічна оцінка виконання своїх обов'язків посадовими особами, атестація, направлення на навчання, підвищення кваліфікації в різні терміни. До речі, можу сказати, що я так само постійно стараюся підвищувати свій кваліфікаційний рівень, постійно учуся. У 2016 році я закінчила заочно-очну школу ДЕСПРО, в 2019 до цього і схиляю наших всіх працівників, що там, де можна, потрібно постійно вчитися. Як секретар конкурсної комісії на заміщення вакантної посади я постійно готувала всю документацію, тобто організовувала підготовку і проведення цих конкурсів. На слайді є коротко по напрямках робота. Ну, ще до цього я скажу, що ще до утворення управління освіти я мала такий напрямок роботи, як співпраця з керівниками дошкільних навчальних закладів і з керівником музею. Також я постійно ще відповідала за організаційні різні заходи, а в тому числі прийоми офіційних делегацій, відзначення різними нагородами, шанування видатних людей, брала участь у роботі різних комісій, а також відповідала за інформаційну політику в міській раді. По системі якості. Ви, напевно, вже це чули, я вже це повторюю постійно, що з 2010 року, відколи ми сертифіковані за міжнародним стандартом, ми йдемо в цьому напрямку. Раніше це була тяжка, кропітка робота, поки ми систематизували всю роботу, свою всю документацію. Зараз це вже налагоджений процес. І кожне нами прийняте рішення, кожна процедура є практично прописана, і що просто вже усистематизовує. Але ми щороку підтверджуємо свої покращення, це нас зобов'язує стандарт. І я далі веду цей процес. Дальше, будь ласка. Наступним напрямком моєї роботи було впровадження електронного врядування. Саме першим таким проєктом у 2012 році це було створення електронної черги до поступлення дітей в дошкільні навчальні заклади. 8 років працює успішно цей проєкт і дуже добре, що ми його запровадили. Але на сьогоднішній день можу сказати, що ми вже довели до того, що це можна зробити в режимі онлайн. Далі ми запровадили електронний документообіг, придбали дві системи – діловод і універсам послуг, що значно прискорює розгляд і розгляд заяв і всієї різної кореспонденції. Хороша практика. До цього ще електронного врядування я би віднесла. Це саме і придбання планшетів, якими ви користуєтеся, члени виконкому, і також систему поіменного голосування. Будь ласка, Даша. Ну, я так само пробувала десь себе у такій невеличкій проєктній діяльності, і першим таким моїм випробувальним в цьому напрямку моєю роботою була саме підготовка на конкурс заявки, який організовується благодійним фондом Connections, який отримав перемогу, і завдяки якому в місті було збудовано 3 підняті пішохідні переходи за кошти цього фонду.
Далі ми так само прийняли участь і я готувала проєктну заявку на проєкт «Публічні бюджети від А до Я. Інформування, активізація і залучення громадського суспільства», який організовується Українською польською фундацією «Паусі». Власне, саме з цього, коли ми проходили навчання, в цьому навчанні приймали участь і багато депутатів, працівників, це нас підштовхнуло до того, що ми самі тоді в 17-му році започаткували цей проєкт. І, власне, він уже, коли в 17-му році здавався такий нам простим десь і треба було привертати увагу людей, то сьогодні, як бачите, він вже розкручений. Сьогодні так само ці соціальні зали піднімали питання, наскільки це важливо дати можливість людям висловити свою думку, як вони хочуть розвивати. Так само в напрямку електронного врядування ми працювали із Академією електронного врядування Естонії. Власне, саме завдяки тому проєкту нам показали, до чого можна прагнути на той час, яке електронне врядування можливо у майбутньому. І так само я подавала мотиваційну заявку на конкурс Академії Фольке Бернадота на участь у проєкті «Місцеве самоврядування верховенства права». Цей проєкт тривав 4 роки. Так, за собою він не ніс фінансової підтримки, але він давав великі знання і навчання. Практично з кожного структурного підрозділу міської ради працівники прийняли в ньому участь і прийняли участь депутати. По різних напрямках, по різних галузях було дуже цікаве навчання. Це проєкт, можливо, буде ще продовжений, десь шведи ще вирішують. Так само я готувала проєктну заявку на восьмий обласний конкурс проєктів, де ми отримали перемогу і отримали кошти на виготовлення генерального плану міста. Далі ще ми реалізовували проєкти, я вже як реалізатор була проєкту «Доступні послуги підзвітне управління», невеличкий конкурс, завдяки якому ми придбали ці столи, щоб вам було зручно. А також були ряд менших проєктів. «Відкрите місто», «Школа демократичних правил і процедур», запроваджували контактний центр, смс-повідомлення та інше. Зараз я працюю в проєкті з Юлідом. Юліт з Європою на створення ЦНАП. Новий великий нацградіозний проєкт. Якщо до цього часу органи місцевого самоврядування мали право створювати ЦНАП, то зараз уже в новій редакції закону говориться про те, що органи місцевого самоврядування зобов'язані створити ЦНАП. На цьому слайді ви бачите перелік адміністративних послуг по напрямках, яких ми зараз надаємо. Їх всього 126. І вже після сьогоднішнього вами прийнятого рішення ми будемо надавати такі 168. Зараз уже можна 6 послуг наших місцевих отримати в режимі онлайн. Окрім цього, що є центральний наш офіс, скажімо так, тут зараз наші працівники розміщені в громадській приймальні у 12-му кабінеті, створили віддалені робочі місця, що значно підняло рівень надання послуг. Адміністратори у віддалених робочих місцях навчилися працювати з демографічним реєстром. Вони видають автоматично довідки, так само, як це в міській раді. Так само наповнюють базу даних землекористувачів і довідки так само видають. Ну і питання електронного документообігу відбувається між нами. Дозвольте один слайд. Це ви бачите створення фізичного, так, як воно зараз і облагороджується територія, всередині вже приміщення готове. Ще хочу сказати, що є сайт ЦНАПу, запрошую його. Коли відкриття, Світлана Олександровна? Давайте в червні зробимо, потепліє. Давайте. Хай буде. Ні, то погана дата, 22 червня. 23. Хай буде. Наш сайт. Сайт є перекладений 10 мовами. Звичайно, державна українська, англійська, чеська, французька, німецька, італійська, польська, португальська, іспанська і турецька. Це такий дуже стислий опис моєї діяльності. Але я дякую вам за увагу і, звичайно, бажаю вам доброго здоров'я, витримки і оптимізму. Дякую, Світлана Олександрівна. Прошу сідати.